Italiano si chiama. Nice to meet you. Thank you for coming. Pleasure to meet you. Jim McGovern from Massachusetts. Nice to meet you. Thank you very much. You're here. Hi again. Good to see you again. Yes. You're welcome. Сьогодні вперше за всі дні війни запрацював цей життєво необхідний коридор. Вперше було дві доби. Дві доби припинення вогню на цій території вдалося вивезти вже більше 100 цивільних жінок, дітей, перш за все, які рятувалися від бойових дій саме там, саме на Азовсталь. Ця чудова затрофеєна нашими бійцями 72-ка, яка скоро повернеться в стрій і буде далі бити рашистську наволоч.